У Фастові на соборній калатають дзвони, вервечкою справа і зліва жалобні кордони. Зібралося стільки люду, що й ліку немає, а вуста чиї зроняють, це ж знову ховаєм, це ж знов зітхаєм та ридаєм, та молимось Богу, проводжаєм вояченька в останню дорогу. Стоголосою луною прокотилось слава, буде кому продовжити твою ратну справу. О, Іване наш земляче, орле незабутній, в бій ще поведеш незримо воїнів майбутніх. Почорніли від розпачу кулени, а ще вчора багряні були, знай, замаю, що листя зелене, як повернуться з бою орли. А сьогодні у скорботі рідний Фастів град, що ти мріяв обернути в земний вертоград. Стрічки чорні обліпили сонця й неба стяг, під яким ішов ти мужньо до своїх звитяг. Вітер жалібно ридає, хоругвами має, свіча горить не згасає, болем серце крає. Отці ладан розкурюють за звичаєм древнім, оце ж скоро розпочнуть вже правити молебні. Він дотримувався всіх моральних чеснот і християнських канонів, скажімо так. І взагалі дуже увічливою людиною був, дуже мудрою не по рокам. І як офіцер він себе показав серед хлопців, навіть як віруюча людина. Про це неодноразово солдати розповідали. Людський потік не спадає, он яке зібрання, вінки, квіти, все сьогодні дорогому вані. Чорним круком лиха звістка в Фастів надоспіла, ще одному куля вража віку вкоротила. Не вернеться він додому із кривавої борні, не всміхнеться білозубо всі заплакані рідні. Жінка лишиться вдовою, діточки без тата, та й для міста смерть Івана то велика втрата. Він дуже дружний був з сестрою, вони теж погодки, вони дуже дружно між собою жили. І взагалі це чудова родина, і втрата дуже велика. А де ротного такого хлопці роздобудуть, що за брата і батька буде в неділю і в будень? По що гроші? По що статки? Кар'єра банкірська? Так, напевно, міркував ти тоді в Углегірську. В тій пекельній чортоплясці, в полум'ї пожеж, світові явив відвагу, що не знає меж. Коли зраненого побратима витягав із бою, і за друге своя, як в Гоголя, наклав головою. Бойові товариші клякнуть на колінах, і в них серця не камінні, зрадливу сльозину, хоч як стараєшся, хіба ж приховаєш. А до смертей скільки бачив, ніяк не звикаєш. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ось дружина молодая, смутком обійнята, вся згорьована, змарніла, немов з Христа знята. А Андрійко з Назарчиком, батькова потіха, знай, бо кріпляться хлоп'ята та схлипують стиха. І ти, сестро, не побачиш вже брата до віку, і немає на те горе ніякого ліку. Тяжко й куму говорити, дух спирає в грудях, а очі заплакані заслала полуда. Іванові дали нам тільки вчора. Ми поїхали в суботу, думали забрати, але не встигли. Багато було. Звідти привезли 11-200. Однокласники героя із п'ятої школи ці Івана не забудуть ні за що. Ніколи. Прийшла тебе вшанувати і вчителька перша. Нам про тебе повідала на стільчик опершись. Як уважно її слухав ти в школі щоднини,
що такої ще треба було пошукати дитини. Це була така дитина, що за 4 роки не було ні одного зауваження. Дуже товаришів любив, вчителів любив теж. Оце тільки мене, хоч трішечки я беру, що таблетку випити, він нахиляється, портфель, бере дві цукерки, кладе мені на стіл. Це щоб мені легше було. Ось і парта, за якою ти вчився старанно, а це росте тобі зміна, Дмитрик та Уляна. Я знаю Івана Ступака сина, він зі мною був в садочку. Його тато погиб за нашу Україну, щоб захистити її. Бач, і Ніна Степанівна про тебе згадала, як зі школи випускала та медаль вручала. Все сповняв ти, все, що треба, щоб не загадала. Отож, бо й усім за приклад тебе виставляла. Найбільше, що мені запам'яталося, як і класному керівнику, як і вчителю, це те, що Ваня був дуже товариський, дуже дорожив дружбою, честю. Як дізналася, що військо пішов добровольцем, то й зовсім не здивувалась. Ти був ще з тих хлопців. Покійся з миром, чоловіче, земний поклін за подвиг твій. Вже Ярехонська сурма кличе тебе у свій небесний стрій.